Мережа магазинів «Світ вікон» та «Дверей», що розташовані за адресами вулиця Хмельницького, 42 та вулиця Кропоткіна, 14В, пропонує широкий вибір високоякісних вікон та дверей від виробника VDS Rehau Veka. Тільки для вас за кращими цінами. Металопластикові вікна, двері, балконні блоки будь-якої конфігурації на будь-який достаток. Вхідні двері від українського виробника, в тому числі броньовані та протипожежні. Більше 250 кольорових рішень, імітація дерева, шкіри та інших матеріалів, найширший вибір міжкімнатних дверей, класичні та ультрамодні моделі. Широка кольорова гама та вишуканий дизайн дозволять вам підібрати двері для будь-якого інтер'єру. Новим напрямком нашої діяльності є покриття для підлоги. Вперше на ринку представлено лінолеум, ламінат та коврове покриття з натурального екологічно чистого матеріалу. Крім того, в наших салонах ви можете за найкращою ціною замовити французькі натяжні стелі, що підкреслять індивідуальність вашого інтер'єру. Досить обирати між ціною та якістю. Ми пропонуємо продукцію найвищої якості, а наші ціни – поза конкуренцією. Мережа магазинів «Світ вікон» та «Дверей». Місто Жовті Води, вулиця Хмельницького, 42, вулиця Кропоткіна, 14В. В місті П'ятихатки, вулиця Олександрійська, 55.